потрапити до вокзалу та не забруднити ноги. У Дніпропетровську це неможливо. Привокзальна площа нещодавно стала місцем буремних подій, а тепер вщент заповнена водою та брудом. Водії скаржаться на ями та відсутність нормальної парковки. Після зносу пам'ятника Петровському активісти одразу ж замислилися над варіантами арт-об'єктів, що мають стояти замість нього. Зауваження, що там більше потрібна зручна інфраструктура і чистота, потонули у загальному хорі. Чого ж насправді не вистачає привокзальній площі Дніпропетровська? Роздивлялася Юлія Трофімова. Привокзальна площа – одна з головних візитівок будь-якого міста. Це перше, що бачать люди після довгої дороги. Дніпропетровськ своїх гостей зустрічає так. Дістатися до вокзалу буває зовсім непросто. Особливо за поганих погодних умов. Тоді дорога перетворюється на справжню біганину з перепонами. Цілком очевидно, що площа потребує негайної реконструкції, вважає Олена. Знайти біля вокзалу місце, щоб залишити свою автівку, завжди було проблематично. Олена не лише критикує, а ще й пропонує свій варіант, як можна використати цю ділянку. Давайте зробимо тут удобну парковку. Зараз 21 век. От того, що тут насадять нових деревів, автомобілів в місті не стане менше. Я не заїжджаю принципіально на платну зону, там завжди грязно. Я не розумію, за що люди збирають гроші. Асфальт на привокзальній парковці розбитий вщент. Водії ризикують втрапити у яму при в'їзді. Тож не дивно, що більшість із них лишають свої автівки у непризначених для цього місцях. Поліція мала б за таке штрафувати. Проте на очах у знімальної групи патруль проїхав повз правопорушників. Ми вирішили запитати мешканців міста, що саме, на їхню думку, треба змінити на привокзальній площі. Озеленити клумби різні, там цвітів, деревів яких-небудь побільше. От ці убрати дорожки, які понатаптували, поділити пішохідні там, де народ дійсно йде. І, звісно, поділити газони. Хай голови розумні думають, що тут можна ще красиві зробити. Залишається сподіватися, що розумні голови таки почують містян, розкриють очі та приведуть площу до ладу. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.